Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як пільги для дітей учасників АТО. Дітям військовослужбовців, які мають статус учасника бойових дій, в першочерговому порядку забезпечується місце в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах, а також надається право на безоплатне харчування як дошкільнятам, так і учням з 1 по 11 класи. Для звільнення від сплати на харчування потрібно подати наступний перелік документів. Це довідка про те, що один із батьків знаходиться в зоні ООС, або довідка чи посвідчення учасника бойових дій. Дітям, які навчаються за денною формою навчання в професійно-технічних навчальних закладах до закінчення такого навчального закладу, але не більше ніж до досягнення ними 23-річного віку, надається державна цільова підтримка для здобуття такої освіти в державних та комунальних закладах освіти. Державна цільова підтримка надається у вигляді повної або часткової оплати навчання, соціальної стипендії, забезпечення підручниками, забезпечення доступу до мережі інтернет та базу даних бібліотечного фонду, а також безоплатне проживання в учнівських або студентських гуртожитках. Документи, які підтверджують право на одержання державної цільової підтримки, є це посвідчення учасника бойових дій, свідоцтво про народження дитини або посвідчення члена сім'ї загиблого учасника АТО. Діти віком від 7 до 18 років направляються до закладів оздоровлення та відпочинку не більше одного разу на рік за рахунок коштів державного бюджету. Документи, які потрібні для оформлення пільги – це заява на оформлення такої пільги, оригінал та копії посвідчення учасника бойових дій або посвідчення члена сім'ї загиблого учасника АТО, а також оригінал та копії свідоцтва про народження дитини. Зазначений перелік документів подається до управління соціального захисту населення, до місцевих або районних державних адміністрацій за місцем фактичного проживання або перебування учасника бойових дій.